Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює ведуча Анастасія Чичко. Портативний пневмошолом, який має захищати від вірусів, зокрема від COVID-19, створили науковці Тернопільського медичного університету. Автор ідеї – доцент цього медзакладу, кандидат медичних наук Андрій Ковальчук. Він каже, шолом працює на акумуляторі, який забезпечує безперервну роботу двигуна, що подає повітря. За словами Андрія Ковальчука, виготовляли пневмошолом 2 тижні. Як працює цей шолом, розповість Анжела Шова. Ось так виглядає пневмошолом, який розробив Андрій Ковальчук. Його одягає лаборант Олег Ковальчук. То в нас, пояснюю, звідси повітря йде за захват. Система турбіна захвачує повітря звідси, з цього положення. Проганяє повітря через декілька фільтрів. Перший бактеріостатичний, наступний, який має захист від хімічних агентів і від вірусів. Тобто це друга система фільтрації. І відповідно, вже повітря поступає на проекцію обличчя. У нас йде активний приток очищеного стерильного повітря. Олег Ковальчук каже, шолом випробував на собі під час роботи. У ньому пропрацював 5 годин. Даний шолом не запотіває і, як було сказано раніше, повністю відповідає всім санітарно-гігієнічним нормам, а також в ньому досить комфортно працювати. Заряду батареї, на якій працює пневмошолом, має вистачати на добу, розповідає Андрій Ковальчук. Нам вдалося розробити таку спеціальну турбіну, яка працює від портативного акумулятора, акумуляторної батареї, ще їх називають powerbank, які використовують для зарядки мобільних телефонів. Таким чином powerbank живить розроблену нами мікротурбіну, яка подає повітря. Андрій Ковальчук каже, пневмошолом створили насамперед для захисту медиків від коронавірусу. Працівник, який одягне такий пневмошолом при шпиталізації хворого з коронавірусом, чи працівник лабораторії, який працює з біоматеріалами, зі слиною, досліджуючи, чи є там коронавірус, чи немає в лабораторних умовах, одягнувши таку річ, він буде повністю захищений від власне потрапляння вірусних частинок йому на обличчя, на слизові і так далі. Співавтор винаходу, науковець Іван Кліш, каже, щоб запустити шолом у серійне виробництво, треба зробити додаткові дослідження, які підтвердять його ефективність. Вони, за його словами, можуть тривати близько півроку. Ці дослідження ми плануємо проводити в нашому університеті, але для того, щоб забезпечити їх фінансово, ми подали заявку у Національний фонд досліджень і просимо Національний фонд досліджень виділити нам десь у межах 3 мільйонів гривень, щоб можна було ці кошти спрямувати на проведення цих досліджень. Коли всі дослідження будуть закінчені і буде наданий сертифікат про його відповідність, тоді ми можемо шукати виробника і пропонувати йому серійне виробництво цього шолома. Пневмошолом, який створили тернопільські науковці, планують запатентувати, каже керівник патентно-інформаційного відділу медичного університету Андрій Павлишин. Дуже цікава розробка і вона має понад 90% ймовірності патентування, отримання патенту. Аналогів немає, аналогів по економічності, ефективності, легкості, ергономічності немає. Є, звичайно, подібні моделі. Закордоння, ну вони значно дорожче і важче користування. Сам патент буде оформляти, звичайно, на базі, там де працюють науковці, на базі Тернопільського національного медичного університету, оформлятись і відправляти Укрпатент в Київ, де буде він проходити послідуючі експертизи з наступним отриманням патенту. Собівартість одного пневмошолома за умови серійного виробництва – близько 3000 гривень, повідомив Андрій Ковальчук. Анжела Шова, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. За словами керівника патентно-інформаційного відділу медичного університету Андрія Павлишина, торік науковці Тернопільського медуніверситету запатентували 200 винаходів. Кандидат медичних наук Андрій Ковальчук, який розробив пневмошолом, автор 22 винаходів. Зокрема, у 2007 році він розробив і запатентував електродерматом. За словами Андрія Ковальчука, цей пристрій може допомогти людям, що мають до 90% опіків, його використовують для пересадки тонких шарів шкіри. Андрій Ковальчук каже, у 2014 році разом із цим винаходом став переможцем всеукраїнського туру міжнародного конкурсу у галузі інновації медицини.
50-річний тернополянин, у якого лабораторно підтвердили коронавірус, помер у інфекційному відділенні лікарні швидкої допомоги. Про це повідомила медична директорка лікарні Світлана Вуз. За її словами, у чоловіка були супутні захворювання, підвищений артеріальний тиск, цукровий діабет і надлишкова вага. Світлана Вуз каже, госпіталізували чоловіка у важкому стані 13 липня. До цього він тиждень лікувався вдома. Це друга смерть за цей тиждень. Позавчора через ускладнення від COVID-19 померла 70-річна жінка з Заліщицького району, повідомив епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. За його словами, на Тернопільщині за добу коронавірус підтвердили у 56 людей. Це на 16 випадків більше, ніж учора. Захворіли 27 людей у Тернополі, 13 у Монастириському районі, 7 у Збаразькому, 3 у Шумському та по одній людині у Бережанському, Чортківському, Кременецькому, Підгаєцькому, Тернопільському і Теребовлянському районах. На жаль, в області третій день поспіль ускладнюється епідемічна ситуація і ускладнюється вона за рахунок росту показника динаміки інфікування. Наша область в числі інших областей Західного регіону, окрім Чернівецької та Рівненської, належить до областей, де зараз до областей, які входять до червоної зони. Володимир Паничев каже, видужали цієї доби на Тернопільщині 62 людини. Методом полімеразно-ланцюгової реакції протестували 435 людей. Спочатку спостереження в області зробили 32 388 тестів цим методом. За словами Володимира Паничева, він дає змогу визначити хворобу у перші дні інфікування. Загалом, каже Володимир Паничев, на Тернопільщині зареєстрували 2604 випадки коронавірусу. З них 1681 людина вже одужала. Померли через ускладнення 37 осіб, каже Володимир Паничев. Повідомлення про замінування колії Тернопільського залізничного вокзалу не підтвердилося. Про це розповів начальник вибухотехнічної служби Нацполіції області Ігор Васьків. За його словами, з вокзалу евакуювали близько 50 людей. Біля 14-ї години на лінію 102 головного управління національної поліції в Тернопільській області надійшло повідомлення від невідомої особи про те, що на коліях залізничного вокзалу міста Тернополя знаходиться вибухівка. На місце події залучалися аварійно-рятувальні служби, поліцейські підрозділи, а також вибухотехнічна служба головного управління національної поліції в Тернопільській області. На місці події проводилася евакуація технічного персоналу, зупинялися товарні поїзда, а також проводилася евакуація осіб, які тут знаходилися. Оглядом колій вибухових матеріалів не виявлено. Поліцейські встановлюють, хто повідомив про замінування, каже Ігор Васьків. Даний факт мають внести до єдиного реєстру досудових розслідувань за 259 статтею Кримінального кодексу України. Це неправдиве повідомлення про підготовку вибуху. Особу, яка повідомила про вибух, можуть ув'язнити від 2 до 6 років. Тернополянка Юлія Мамчак програла суд комунальному підприємству «Тернопільміськтеплокомуненерго». До суду вона позивалася, щоб скасувати декларацію цього підприємства на будівництво торф'яної котельні, що на вулиці Київська, 3С. Сьогодні суддя Тернопільського міськрайонного суду Любомира Сливка цей позов не задовольнила. На судовому слуханні присутні представниця «Тернопільміськтеплокомуненерго» Антоніна Решетуха, а також відповідачка Юлія Мамчак та її адвокат Валерій Муж. Суддя Любомира Сливка оголосила про судові дебати. Якщо звернутися до норм Цивільного кодексу України, то фактично мова йде про самовільне будівництво на земельній ділянці, оскільки здійснюється без належно затвердженого проєкту на будівництво. Тому ми просимо суд дати належну оцінку вказаним доказам і задовольнити наш позов в повному обсязі. Вважаємо, що вимоги позивачів є необґрунтованими та не підлягають задоволенню з наступних підстав. Так, предметом спору в даній справі є скасування декларації на проведення реконструкції котельні по вулиці Київська, 3С в місті Тернополі для використання альтернативних видів палива з добудовою виробничого приміщення, яка була видана 7.06.2017 року.
Підстави, які були зазначені в позовній заяві для скасування декларації, позивач визначив невідповідність категорії складності об'єкту будівництва реконструкції котельні, а також відсутність висновків державної екологічної експертизи. Після того, як сторони висловилися, суддя відправилася до нарадчої кімнати. Через 40 хвилин оголосила рішення. Ухвалив у задоволенні позову Мовчак Юлії Миколаївни до Тернопільської міської ради, відділу державного архітектурно-будівельного контролю Тернопільської міської ради, третя особа, комунальне підприємство теплових мереж «Тернопільміськтеплокомуненерго» Тернопільської міської ради про скасування декларації про початок виконання будівельних робіт відмовити. Рішення суду набирає законної сили після закінчення строку. Після засідання давати коментарі представниця «Тернопільміськтеплокомуненерго» Антоніна Решетуха відмовилася. Тернополянка Юлія Мамчак рішення суду прокоментувала так. Позовом задоволені, оскільки надали всі докази підміни робочого проекту, порушення містобудівного законодавства при розгляді справи і при створенні робочого проекту. Оскільки доказами надали і рішення, на нашу думку, неправомірне, подаватимемо скаргу в Львівський апеляційний суд. Світлана Лазорик, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. Нагадаю, тернополянка Юлія Мамчак звернулася до суду з позовною заявою у грудні 2017 року. Суд у цій справі тривав 2,5 роки, каже Юлія Мамчак. Вперше на протест проти будівництва котельні на вулиці Київська ТРЕС у Тернополі жителі будинків цієї вулиці вийшли у січні 2018 року. Будувати котельню почали 9 січня 2016-го. На час судового процесу будівництво призупинили. Зараз, за словами директора «Тернопільміськтеплокомуненерго» Андрія Чумака, проєкт реконструкції котельні переробляють. Відновити будівництво планують через півроку. Ще п'ятеро випускників з Тернопільщини отримали 200 балів на тестуванні з англійської мови, історії України і біології. Це учні з сіл Новосілка Підгаєцького району, Нове село Підволочиського, Зізбаража, а також 3-ї і 19-ї загальноосвітніх шкіл Тернополя. Про це повідомила начальниця обласного управління освіти Ольга Хома. За її словами, ці учні отримують одноразову грошову винагороду по 5 тисяч гривень. Обласна рада ще минулоріч прийняла таку програму, яка також дає можливість нагородження випускників, які отримали результат більше 200 балів. Тобто, хто має 200 балів з одного предмету, отримує 5 тисяч гривень, хто має з двох предметів 10 тисяч і вже хто має 3 предмети, саме з трьох предметів 200 балів, то зрозуміло, що 15 тисяч. Нагадаю, зовнішнє незалежне оцінювання з англійської мови було 7 липня. Його складали 2339 осіб. З історії України тестування було 9 липня. Його складали 5375 абітурієнтів. Також 13 липня відбулося тестування з біології. На нього зареєструвалися 2757 осіб, повідомив відповідальний за ЗНО на Тернопільщині Юрій Шайнюк. Нагадаю, також п'ятеро тернопільських випускників набрали 200 балів на ЗНО з математики і фізики. На тестування з математики максимальну кількість балів отримала випускниця Тернопільської школи номер 3 Софія Брюхань, випускниця Тернопільської української гімназії Роксолана Заремба та випускник школи колегіуму імені патріарха Йосифа Сліпого Дмитро Фірман. 200 балів на ЗНО з фізики випускник Тернопільського технічного ліцею Богдан Вдовін і випускник спеціалізованої школи номер 5 Олег Салюк. Вони отримали одноразову грошову винагороду по 2 тисячі гривень. Про це розповіла виконувачка обов'язків директора методичного центру міського управління освіти Галина Федун. За її словами, якщо тернопільські школярі, які набрали 200 балів на незалежному тестуванні, вступлять до вищих навчальних закладів Тернополя, міська рада виплачуватиме їм щомісячну стипендію. На цьому у мене все. Більше дивіться у підсумковому випуску новин о 19-й годині. Дочекайтеся.